Рак молочної залози посів перше місце за частотою серед онкологічних захворювань, як в Україні, так і в нашому регіоні. Лікарі вкрай занепокоєні. Хвороба не тільки молодшає, але й вражає щороку все більше людей. Ежедневно в Дніпропетровському регіоні виявляється 3-4 нових случаї рака молочної залози. І один із цих 3-4 случаїв виявляється в запущеній формі. Ховатися від проблеми не вихід, вважають мамологи. Натомість пропонують робити щомісячні самообстеження. Звертати увагу слід як на стан самих залоз, так і на ділянки під пахвами. Кожен місяць, коли ви її ощупуєте, ви розумієте, що щось змінилось. Раз щось змінилось, значить, слід сходити тому, хто це зможе оцінити. Да? І той, хто може це оцінити, це, як правило, врачі-мамологи або гінекологи, вони звертають увагу. Тобто, треба просто ізучити її. Втім, навіть якщо ви намацали щось, це ще не ви. Даже обычная гормональная встряска, психоэмоциональное перевозбуждение может дать команду на гормональные линии, и молочная железа тут же ответит на это, появится какое-то уплотнение. Но опять-таки, разобраться в том, какого характера это уплотнение, онкологического или не онкологического, может, безусловно, специалист. До послуг населения у регионе работают 22 маммографы та областный маммологический центр, первый в Украине. В нашем онкодиспансере проводятся все этапы комплексного лечения рака молочной железы. Это и консервативные методы лечения, химиотерапия, лучевая терапия, гормонотерапия. Также хирургические этапы лечения. При этом при возможности женщинам осуществляются менее калечащиеся операции, не радикальная мастектомия, в народе говорят, всю грудь удалили, а так называемые органосохраняющие операции. Тож лікарі сподіваються, декадник інформованості про проблему раку молочних залоз змусить багатьох замислитися над ставленням до свого організму. А щоб поширити цю інформацію, закликають надягати ось такі рожеві стрічки на знак солідарності та підтримки. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.